Питання відновлення автобусних перевезень у межах міста керівники Сміли обговорили з перевізниками. Задля цього 20 травня скликали нараду, на яку, окрім перевізників, запросили керівників відділу охорони здоров'я, відділу з питань цивільного захисту та оборонної роботи, транспортного відділу, а також представників управління праці та соціального захисту і профільного управління житлово-комунального господарства міста. Сьогодні була попередня нарада. Ми попереджаємо якраз ті постанови, які сьогодні ми чекаємо від Кабінету міністрів, їхнє рішення, яким чином, як це потрібно робити, яка кількість місць повинна бути в цих автобусах. Але наразі ми вже зазначили, що почнемо ми з 7 по 9 часи пік, адже відновилась робота і в магазинах, і на підприємствах. Тобто потихеньку ми приходимо в нормальний стан, робочий стан нашої держави. Тому це наразі важливе рішення запуску громадського транспорту в нашому місті. Зупинились на тому, що п'ятницю, ми сьогодні чи завтра чекаємо це рішення Кабінету міністрів, адаптуємо до нашого міста, приймаємо ті розпорядження, які нам скине Кабінет міністрів. І в п'ятницю вже на 10-ту годину я запросив в такому ж складі, де ми вже конкретно пропишемо рейси, пропишемо ті маршрути, час їхнього прибуття на кожну зупинку. Наразі ми зупиняємо до закінчення карантину пільгове перевезення. Тільки учасники бойових дій будуть мати право проїзду і користуватися безкоштовно наразі транспортом. І в п'ятницю у нас будуть вже чіткі конкретні правила, які ми зможемо запропонувати нашим смілянам. Наразі є обмеження, і ми не знаємо, скільки сидячих міст, скільки дозволить Кабінет міністрів, які будуть знову ж таки правила. Тоді, коли ми будемо мати на руках постанову Кабінету міністрів, ми зможемо більш вужче підійти до цієї проблеми і озвучити вже громаді те рішення, адаптоване згідно цих рішень Кабінету міністрів. Ми будемо працювати згідно тих договорів, які вже підписані містом і перевезниками. Хочу зазначити, що перевезники йдуть на зустріч, навіть деякі рейси і деякі маршрути будуть збитковими. Але наразі всій Україні не переливки, тому такої ситуації ніколи не було в нашій державі, і ми повинні і цей етап пройти і вийти з нього з честю.